24 лютого. Сьогодні згадуємо життя святого священномученика Власія, єпископа Севастійського. Святий Власій був лікарем. Він цілковито посвятив себе на служінню Богові. З часом став він єпископом Севастії, міста, що належало до Кападокії, а опісля до Вірменії Малої. В часи переслідування християн за Діоклетіана єпископ Власій скріплював вірних христових у святій вірі, а коли майже всі втекли з міста, він також пішов у пустелю і замешкав у печері біля гори Аргеос. Однак вояки, послані ловити диких звірів, в зубах яких мали гинути християни, його знайшли там. А дізнавшись, що він християнин, закували в кайдани і відвели до мучителя Агриколая. Було це вже за імператора Лициніана. Святий Власій охоче йшов за ними, бо, як казав напередодні, йому тричі явився Ісус Христос і закликав його принести йому жертву за звичаєм свого священства. Дорогою горнулися до нього хворі, а він їх оздоровляв. Дорогі в Христі, брати і сестри, нашим лікарем також є Господь, який дає кожному з нас силу, за прикладом Його святих, іти за ним і приносити ці труди, які кожного дня долаємо, приносити в жертву і славити Бога нашими справами, нашими ділами.